не більше 60 доларів за барель. G7 та Рада ЄС встановили граничну ціну на російську нафту. Мету цієї заборони у прес-релізі Євроради визначили так. Обмеження стримає стрибки цін, спричинені надзвичайними ринковими умовами, і різко скоротить доходи Росії від продажу нафти після того, як вона розв'язала свою незаконну агресивну війну проти України. Це обмеження стосується палива, яке перевозять морем. Воно доповнює європейське нафтове ембарго, яке теж набуде чинності 5 грудня. Та на відміну від цієї заборони, цінова стеля фактично діятиме і для третіх країн. Тобто, якщо хтось захоче купити російську нафту дорожче, просто не зможе її довезти, бо європейські та американські перевізники не возитимуть таких вантажів, а надійні страховики їх не страхуватимуть. Тож таких танкерів не прийме жоден порт. І це відчутний удар по російській економіці. Коли ти попадаєш під санкції, зростає ризик роботи з тобою. І раз ризик, то всі требують з тебе більшого дисконту. И покупатели, которые боятся, что нефть не дойдет, и перевозчики. Поэтому Россия сейчас пытается некоторым образом, значит, купить себе какие-то дополнительные танкеры, страховать танкеры в российских страховых компаниях. Но вот мы уже знаем, что Китай, скажем, и Индия не очень хотят пускать в свои порты кораблі застраховані російськими страховщиками. У Кремлі пішли ва-банк і заявили, що взагалі не продаватимуть нафти країнам, які підтримують граничну ціну. Економісти на те кажуть, перед прогнозованим ембарго на російський сирець сформувався певний ажіотаж. Тож Москва трохи підзаробила і певний час справді може шантажувати світ скороченням постачань. Натомість тривалі погрози – рівнозначні пострілу собі в ногу. Половина, більше половини російського бюджету надходить з продажу нафти, нафтопродуктів. Росія довго витримати це не зможе. Вона буде шукати можливість продавати навіть з обмеженнями. За підрахунками Міжнародної енергетичної агенції, завдяки новим нафтовим санкціям, до 2030 року частка Росії на світовому ринку вуглеводнів скоротиться приблизно на 13% проти торішніх 20%. А Кремль не дорахується близько трильйона доларів експортних доходів. Натомість у Києві вважають, цього замало. Сьогодні російську нафту на біржах продають по півсотні доларів за барель. Не назвеш серйозним рішенням встановити таку межу для російських цін, яка цілком комфортна для бюджету держави-терориста. Росія нанесла вже колосальні збитки усім країнам світу. Свідомою дестабілізацією енергоринку. А світ ніяк не може наважитись на її справжнє енергетичне роззброєння. Дискусії щодо цінової стелі були запеклими. Польща і країни Балтії наполягали на 30 доларах, тоді як Греція і Мальта навпаки хотіли підвищення до 70. Нинішній компроміс в 60, вважають на Заході, має послабити Росію і водночас дозволить їй залишатися на ринку задля уникнення стрибка цін. Нині Росія постачає приблизно 3,5 мільйони барелів нафти на день. Повне західне ембарго може скоротити цей обсяг приблизно на третину, і це може призвести до стрімкого здорожчання. Ми вважаємо, що діапазони цін, які обговорювалися, досягають цих двох цілей і забезпечують становище, коли доходи Росії зменшаться, одночасно зберігаючи людям доступ до надійної та дешевої енергії. І головне, про що слід пам'ятати, ми починаємо з 60 доларів, але у нас є можливість зрушити цінову межу далі. Щодо економічного впливу на Росію такого обмеження, то аналітики констатують, найближчих кілька місяців очевидного ефекту ми точно не побачимо. Однак воно дасть результат у перспективі, як і решта санкцій. Санкції не зупинять російську агресію. Завдання санкцій – ослабити Росію до такої межі, що вона не змогла розв'язати нову військову агресію. А цю агресію може зупинити лише наші військові і західна зброя. Санкційний режим проти Росії може діяти багато років, і скасувати його буде непросто. За цей час світ пристосується жити без російського палива, а можливо, взагалі перейде на відновлювані джерела енергоресурсів. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.